сьогодні готуємо сир рікотта в домашніх умовах. Для цього нам необхідно молоко і уксус. Замість уксуса можна брати лимонну кислоту або винний уксус, або лимонний сік. У мене в каструлі 2,7 літра молока. Я додам туди трішки солі, так як люблю більш виражений смак. Для приготування сиру рікотта нам необхідно нагріти молоко до температури 93 градуси. Потім виключимо газ і вільємо уксус. Бачимо, наше молоко нагрілося до температури 93 градуса. Ми виключаємо вогонь і вливаємо туди уксус. Перемішуємо. Зразу бачимо, як воно починає братися хлоп'ями. Гарно перемішуємо. Накриваємо кришкою і залишаємо на 10 хвилин. Виливаємо нашу суміш на сито, вкрите марлею. Вкриваємо марлею і кладемо під прес. Наш сир готовий. Будемо дивитися, що з нього вийшло. Ось такий він гарний. Зараз ми перекладемо його на тарілочку. Зараз подивимося, який у нас вийшов гарний сир. Ось такий він гарної консистенції. Дивіться. Надзвичайно смачний. Я вже його не раз готувала. Рекомендую вам.